Здрастуйте! У нас сезон огірків у розпалі. Правда, урожаю такого, як минулі роки, немає. Цьому посприяла спека і засуха, та й посіяли ми в цьому році огірків набагато менше. Раніше ми продавали і дарували огірки, а в цьому році огірочки у нас тільки для своїх потреб. Сьогодні хочу розповісти про старий сімейний рецепт маринування огірків на зиму. Ним користувалися і моя бабуся, і мама. Усім моїм знайомим подобаються мариновані огірочки за цим рецептом. Хоча консервую я і різними новітніми способами, але ось цей старий рецепт у мене завжди в пріоритеті. Я вибрала огірки і посортувала. Більші підуть в літні салатики, а менші я замариную. Хоча зовсім маленькі, схожі більш на завість, чим на огірок, я не обриваю. Вважаю це марнотратством, бо з цієї завізі виростуть ще огірочки, і їх буде набагато більше. Та і за смаковими якостями я полюбляю огірки середнього розміру. Але це діло смаку, тому ні на чому не наполягаю. Огірки, які буду маринувати, мию і заливаю холодною водою з криниці на 2-3 годинки. Після цього вони будуть твердішими і соковитішими. Поки огірки у мене приймають холодну ванну, я помила літрові банки водою з содою і знову їх ополоснула чистою водою. Ще нарвала і помила листя хрону, вишні, смородини і парасольки кропу. Почистила і помила зубки чеснику. Підготувала духмяний і чорний перець горошком, лавровий лист. Ще поставила на стіл сіль, цукор і оцет. Тепер на дно банки викладаю порізаний лист хрону, по кілька листів смородини і вишні, 3-4 зубки чеснику, 1 лавровий лист. Хто любить пекучий червоний перець, то можна на дно банки покласти і його. Тепер у кожну банку складаю огірки щільно, щоб у банці було поменше пустот. Тепер потрібно визначити, скільки нам потрібно маринаду. Для цього у кожну банку з огірками я наливаю повінця чистої води. Потім зливаю з банок цю воду у літрову банку і визначаю, скільки літрів маринаду мені потрібно. А ось сам рецепт маринаду. На 1 літр води нам потрібно 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки солі і 1 100-грамову чарку оцту. У мене для 5-літрових банок огірків потрібно 2 літра маринаду. Отож, 2 літра води з-під огірків і зелені я наливаю в каструлю, довожу воду до кипіння і додаю сіль, цукор, духмяний і чорний перець на око. Даю маринаду хвилинку-дві прокипіти і додаю столовий 9% оцет. Зразу ж виключаю вогонь. Тепер отриманий маринад наливаю в банки з огірками. Накриваю банки помитими кришками. Велику каструлю з водою ставлю на вогонь. На дно обов'язково стелю рушник або тканину, щоб банки в процесі стерилізації не лопнули. Як тільки вода в каструлі стане теплою, ставлю в неї банки з огірками. Накриваю каструлю кришкою. Стерилізую з моменту закипання 10 хвилин. Після цього закручую кришки на банках. Перевертаю банки з огірками вверх дном і гарно їх закутую рушниками. На наступний день рушники знімаю. Коли банки охолонуть, виношу їх в погреб. Ну що? Думаєте, що на цьому сьогоднішнє моє відео закінчилось? Ні. Деякі з вас пишуть мені, що я занадто серйозна. Друзі, я буваю різна. І в підтвердження цього розповім я вам сьогодні 2 анекдотика про огірки. Любий, тобі не здається, що огіркова маска допомагає покращити мій зовнішній вигляд? Згоден, дорогенька. Тільки не розумію, навіщо ти її знімаєш? Приходить дівчина додому і каже, тільки що проходила біля овочевого магазину, а там огірки продають довжиною з півметра. Ось такі. Глуха її бабуся відповідає, добре, добре, онученько, але головне, щоб потім на тобі одружився.